Мої вітання усім глядачам та підписникам YouTube-каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і із задоволенням представляю свого гостя Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання. Пане Ігоре, рада бачити, як завжди. Дякую, що долучилися, і слава Україні! Героям слава! Почнемо, мабуть, із бавовни. В Росії безпілотник атакував нафтобазу у Курській області. Так само безпілотники і удари дронів, про удари дронів повідомляли глави Воронезької та Білогородської областей. Ну і ось із десь приблизно 6 ранку з'являлася інформація в ряді пабліків про вибух на ТЕЦ і масштабні пожежі у російській Туві. Там вже російські ЗМІ повідомляють про постраждалих. Власне, всі ці вкупі інциденти, яку картину зараз нам вимальовують, і наскільки, власне, в Росії вже пересічні росіяни розуміють, що таке війна. Ну, дивіться, те, що цей танець треба, можна і треба танцювати вдвох, це було зрозуміло давно. Я казав, не перенісши війну на територію супротивника, ми можемо воювати аж до рівної землі на Україні, скажімо так, що в нас нічого не залишиться. І таким, ну, в такому випадку це не призведе до нашої перемоги. Тому потрібно було це робити і Богу дякувати, що ми починаємо подекуди щось витворяти, да? Ну, перш за все, з позитивного це не лише нафтобази, все-таки з позитивного це є нафтопереробні заводи, особливо є певні цеха в таких заводах, що відновити які росіянам дуже дорого, дуже довго, і треба мати відповідне обладнання, яке є підсанкційним. Тому ці ластівки вже дають певного роду результати, а саме те, що Росія призупиняє там експорт пального і так далі. Тобто, ну, в принципі, це нормально. Взагалі, нафтопереробні заводи – це одна із пріоритетних цілей на сьогоднішній день має бути в Україні. І далі. Мається на увазі, ну, для українських збройних сил. Що стосується ТЕЦ і інших енергетичних інфраструктурних об'єктів, ну, давайте говорити відверто, ніякий там умовний вагоноремонтний завод не може працювати без електрики. Ну, а ми знаємо, що на цьому вагоноремонтному заводі виготовляють танки. Тому ми маємо нищити в тому числі їхню енергетичну інфраструктуру. Я хочу сказати, що росіяни ж, вони ж теж не пасуть задніх. Ця ніч пройшла, якщо не помиляюсь, 42 безпілотники летіло по Україні. Богу дякувати, 38 ми збили. Нещодавно було опубліковано, росіяни показали свій завод по виробництву шахедів. Ну, герані, шахеді, це вже не важливо, технологія все рівно є іранська. От, тим не менше, ми бачимо, в яких промислових масштабах вони це виготовляють. Це є зброя 21-го століття. На превеликий жаль, навіть маючи певні успіхи поки що, але тим не менше, ми знищуємо зброю 21-го століття за допомогою зброї минулого століття. А саме, там, якимось там з калашів, з кулеметів і так далі. В той час, коли безпілотники, це трошки вже про майбутнє. Тому я волів би бачити з нашої сторони розробки, ну, на кшталт, які нещодавно продемонстрували, якщо не помиляюся, ППО Британії, якоїсь там лазерної дії, які знищують безпілотник прямо в повітрі, дуже далеко і дуже точно. Тому нам потрібно працювати в цьому напрямку. Але взагалі, чим більше бавовни в Росії, тим сильніше вони будуть відчувати цю проблему економічно. Ви задали запитання, як це відображається на там глибинному русскому народі. Да? Дивіться, справа в тому, що якщо в них пропаде бензин на заправках, вони це відчують. Але якщо в них просто буде менше грошей чи більше податків, вони все рівно будуть готові потерпіти. Розумієте? Справа в тому, що вони є самі по собі терпілими, вони будуть терпіти стільки, скільки треба, тому що в них є ідея, ми же великі і весь мир должен нас боятися. Чому вони ностальгують за Радянським Союзом? Ну, не того, що багатьох з них, можливо, там потенція була краща 30 років тому, але вони ностальгують саме тому, що вони були великими і їх всі боялись. І вони далі хочуть продовжувати цю риторику. Російська імперія взагалі, вона існує за рахунок захоплення нових територій. Вона існує і процвітає тоді, коли захоплює щось нове для себе. Вони це розуміють і вони до цього готові. Терпіти вони будуть стільки, скільки треба. А от коли
будуть черги на заправках, отут якраз таки вже буде реагувати не глубінний народ, який і так в лейні живе, з нужниками замість туалетів на вулиці і так далі. От, а на це вже буде реагувати ота маса, яка має пару рублів і десь щось заробила, придбала собі якісь там автомобілі. І оця маса – це вже якраз таки ті люди, які десь щось заробили, і якраз вони вже щось втрачають. А саме, втрачають свій час, відсутність бензину, можливо, пересядуть на самокати. Ну, це є позитивно. Оці от можуть відреагувати. Але, знову ж таки, як повідреагувати? Вони все рівно не будуть казати, що пора прекратити війну. Вони будуть казати, що та якісь чиновники розкрали, і треба обратитися к Путіну. Володимир Великий, пожалуйста, спасіть нас, ми замерзаємо, там і так далі. Вони знову ж таки не будуть боротися за якісь там демократичні права і цінності, і економічний розвиток, а вони будуть говорити, що це чиновники на місцях винуваті, а цар хороший. Ну, десь так. Тому раболепія в росіян залишається, незалежно від того, скільки ми їхніх нафтопереробних заводів спалимо, все рівно це не змінить політичну ситуацію на мапі Росії. Тому що до бунту там ще далеко. Запас терпімості в них досить серйозний, як би там не було, інформаційно-пропагандистська робота через телевізор перемагає відсутність продуктів в холодильнику. Ну, це Росія, це правда. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт командувача російського Чорноморського флоту Соколова та командувача дальньої авіації Кубалаша. Скажіть, будь ласка, як такі інциденти, в принципі, позначаться на подальших діях командувачів окупаційними військами? Чому питаю, тут же днями Шойгу публічно розпорядився, щоб, власне, гуманне ставлення проявляли до українських військовополонених. І аналітика Американського інституту дослідження війни висновок з цього зробили, що бояться зараз відповідальності за військові злочини найвищі чини, найвищі командувачі російської армії, і зараз всі військові злочини вони перекладатимуться на командувачів середньої та нижчої ланки. От, власне, як ці ордери, які видав Міжнародний кримінальний суд, можуть знову ж таки повпливати на дії російського окупаційного командування? Ну, це тема дуже цікава, але вона коментується одним словом. Та їм пофіг. Ну, просто, їм все рівно, їм байдуже. Ордер, кримінальний міжнародний суд, тобто їм це, ну, до лампочки. От повірте мені, от взагалі від слова зовсім. Тому що це не стосується членів їхньої сім'ї, це не стосується їхніх дітей. Вони їздять в Туреччину відпочивати, вони їздять в Європу відпочивати. Вони зараз піднімають курс біткоїна за рахунок того, що ага, є санкції, ну окей, будемо працювати в біткоїнах. Ну і все, вони все рівно будуть мати якісь міжнародні платіжні системи, які дадуть їм можливість нормально відпочивати, скупляти нерухомість десь там куршевелі. Ну, їм реально, їм пофігу. Справа в тому, що взагалі логічним було би не питання Міжнародного кримінального суду в даний момент розглядати, а питання, так би мовити, санкційної політики, яка би могла би стосуватися якраз таки дуже великої кількості росіян. Ну, умовно кажучи, є ні для кого не секрет, списки особового складу Збройних сил Російської Федерації, через їхні там пенсійні фонди, бази даних і те все остальне, що ми знаємо. Ну, якщо це все заганяється в санкційний список і блокуються всі їхні переміщення, рахунки і все таке інше, це можуть відчути. Умовно кажучи, командир там якоїсь там роти Російської Федерації після війни в Україні, приїхавши у відпустку, не зможе з сім'єю за зароблені криваві гроші поїхати відпочивати в Італію. А поки вони поки це не відображається в цілому на 1,5 мільйонній армії Росії, ну то воно ніяк не буде реагуватися взагалі. Ну, давайте пригадаємо ті, хто брали участь в отруєнні Скрипалів. Ну, де вони зараз? Вони що, десь сидять чи що? Ну, да, в Держдумі Росії. Ну, наприклад, розумієте, це ми можемо тут фантазувати, що це якось там повпливає, там, чи на Путіна, чи ще на кого-небудь. Слухайте, давайте говорити відверто. Представник Китаю поїхав куди спочатку? Поїхав в Росію? З ким зустрітися? З ким зустрітися? З ким? Представником Російського міністерства закордонних справ. Від того, що ми представника Російського міністерства закордонних справ включимо в санкційний чи в будь-який інший список Міжнародного кримінального суду, ну, є, включаємо ми Лаврова, далі що, він перестане їздити?
чи до нього перестануть їздити? Їм до лампочки. Я мала на увазі, дивіться, не політичне командування, а власне самих військових, які можуть злякатися, от власне притягнення їх до кримінальної відповідальності міжнародним кримінальним судом і відмовитися на якомусь рівні виконувати злочинні накази. Це утопія, чи в принципі це можливість, якщо це їм пофігу. Росія не визнає рішень Міжнародного кримінального суду за те, що порушили справу проти Путіна, вони порушили справу проти судді. Розумієте? Ну і що? Ви розумієте, на сьогоднішній день Росія дуже вміло використовує різні процесуальні і бюрократичні механізми навіть тій самій Європі. Вони через Інтерпол можуть затримати будь-кого в Європі, а Росію з Інтерпола ніхто не викинув. Вона зловживає цим правом Інтерпола, і тим не менше її ніхто не прибирає звідти. Тому питання міжнародного права по відношенню до Росії – це не то, що утопія, ще раз кажу, пофігу. От їм, от вони до цього відносяться саме так. Якби хтось з них переживав про якийсь там майбутній умовний Нюрнберзький процес, це їм для цього треба повірити те, що Росія програє. Вони включають в себе вдома телевізор, і що вони бачать по телевізору? Росія виграє, ми всіх поставимо на коліні, в нас є ядерна булава, виходить Медведєв там і так далі, і все. І що думає якийсь там солдат середньої ланки, чи офіцер середньої ланки, чи вищої ланки? Та йому до лампочки, все, що ми тут говоримо, взагалі, від слова зовсім. Вони розуміють, знаєте, як казав там Медведєв, що в них там є інтереси стратегічні вже і по правому березі Дніпра, і по лівому березі Дніпра. Росія зупиняється там, де получає по морді. Вони не зупиняться ні перед чим, поки ми їх не знищимо. От і все. Ви що думаєте, що якщо, умовно кажучи, буде підписаний якийсь мирний договор, то що, всі москалі в космос улетять? Та ні, вони будуть готуватися до СВО-2. Бо в їхній конституції вже записано, що ми окупанти, тому що Херсонська і Запорізька область – це територія Росії. І це алгоритм програми для СВО-2. Вони живуть цим, розумієте? От і все. Тобто я вважаю, що тут нема що навіть коментувати. Їм пофігу. До речі, оцей, скажіть, будь ласка, вихід Медведєва, да, і фактично його вустами промовлення того, що, мабуть, Путін 29 лютого не сказав, так, це договорив Медведєв. Це почули на Заході? Вони для себе загрозу зрозуміли? І чи це вплине найближчим часом на їх алгоритм дій стосовно України? Я маю на увазі стосовно вчасності допомоги і от того гальмування, яке є наразі, зняття ось цього. Знаєте, я дивлюся, як Захід реагує на наші рухи, і, чесно кажучи, не можу зрозуміти імпотентність нашої зовнішньої політики. Дивіться, ми можемо пригадати такі тези, як ми почали говорити за танки, говорили ми за танки, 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 а потім німці виходять і кажуть, так, а до нас офіційно ніхто ж не звертався за танками. Потім, ми робимо звернення, потім ще півроку говоримо про танки і потім отримуємо танки. Десь так приблизно виглядала ця історія. На сьогоднішній день є вже чіткі сигнали розвитку дискусії Макрона, наприклад. Це щодо введення збройних сил інших держав і так далі на територію України для того, щоб нам допомогти. Давайте назвемо це відкриванням другого фронту за рахунок, в тому числі, збройних сил інших держав. Ми бачимо, Франція говорить про це, так, петляють трохи вже, але говорять. Це підтримали Литва, Латвія, Естонія, це підтримали Нідерланди, це підтримала Канада. І тут виходить наш Мережко, голова комітету Верховної Ради наших закордонних справ. І що він каже? Та ні, не треба нам військ, ви нам дайте ліпше більше зброї. А чого ти зразу відкидаєш цей момент? Чого? Ти хто такий взагалі? Ти що, не розумієш, що поки вони, грубо кажучи, поки вони теляться з прийняттям законом про мобілізацію, може так статися, що тою зброєю не буде кому стріляти? Навпаки, цю дискусію треба розвивати і в єдиному пориві казати офіційно, звертаємось, допоможіть, в нас мало військ, в нас 1500 кілометрів фронту, допоможіть, прийдіть зі своєю зброєю і допоможіть. Це, наприклад, десь так приблизно виглядає. Закрите небо над Україною, загоніть сюди там 10 систем Петріот разом з своїми фахівцями, закрите небо над Україною, хоча б над Західною країною. Вам тут нічого не буде тоді загрожувати, і ви не берете, вроді би, як участі в бойових операціях, в той же час ви
здійснюєте святу місію – захист мирного населення за допомогою систем ППО. А чому би ні? Ну, мовний там, зверніться, введіть французький легіон на північний кордон з Білорусію. Там бойових дій нема, Лукашенко ж казав, що не воює. Ви з ним нормально торгуєте, розслідування Міші Ткача, будь ласка, всім приклад. Ви нормально через Білорусь торгуєте з росіянами, ну так поставте свої війська, тут же ж важиш мир, ну так поставте їх сюди, той же самий французький легіон. Він не буде замість нас воювати, але він зможе зробити що? Дати нам час підтягнути сили до цього кордону, це перше, а поки буде мирний процес там відбуватися, ми зможемо вивільнити велику кількість збройних сил і відправити їх на боротьбу проти росіян, десь там на півдні чи на сході України. Ну от і все. Чому ми не звертаємося? Що таке? Ну так звернись, що корона з тебе спаде чи що? І в той же час, ще раз наголошую, вони якраз починають казати, що ні, не треба, вже дайте нам краще зброю, та дайте нам і перше, і друге. Якщо вже така тенденція пішла, навіщо обрубувати ці тези? Макрон хоче бути лідером в певній мірі, йому вибори сьогодні не загрожують, як то кажуть. А Шольц не може поки що розродитися за Тауруси. Ну нічого, але інші країни підтримують, та ж сама Канада. Так звертайтеся, стукайте, і вам, можливо, двері відкриють, а не так, що сидіти і муму. Ну, я до цього всього відношуся саме з цієї точки зору. І тому для мене особисто питання, як буде, чи вплине щось на реакцію Заходу, чи не вплине. Я думаю, що, якщо не помиляюсь, там в п'ятницю, вроді би, вже в Америці закінчаться всі процеси, що для багатьох конгресменів вже ніякої загрози не буде проголосувати за допомогу для України. Тому це питання, ця крига скресне, звичайно. Але для мене особисто є ж не тільки питання допомоги Україні в плані військової допомоги, в плані надання озброєнь. Зараз дійсно катастрофа з боєприпасами, це реально, це всі кажуть. Давайте говорити, займемо нашу активну проукраїнську позицію в контексті «Війна – це форс-мажор», а можливо спишіть трошки з нас боргове навантаження, щоб ми не витрачали якісь кошти за обслуговування кредитів. Іде війна, є різні алгоритми, де держави списують борги іншим державам, або де приватні інвестори списують борги державам, які опинилися в скрутній обстановці на кшталт війна. Це форс-мажор. Чому ми не звертаємося до сих пір, щоб нам списували борги? Нам же ж європейські партнери гроші позичають. Так, це довгі кредити. Так, це невисокий відсоток. Але ще раз кажу, це позика. А в нас що, не форс-мажор? Всі так на Заході розповідають, що ми тримаємо мирне небо над ними. Україна – це фортпост демократії. Так поможіть нам трошки. Бо ж після цієї війни, маючи розрушену державу, маючи розрушену інфраструктуру, ми ще будемо думати, а як віддати борги. Бо американці нам допомагають у вигляді більшості, у вигляді грантів. Це безповоротна допомога. А Європа нам дає позики. Ну, то я ще раз наголошую, то де наша МЗС, де наш великий гуру Криворізької школи дипломатії Зеленський? І той же самий Мережко, який зараз заявляє, та ні, ви нам там війська не присилайте, ви нам дайте тільки железяче. Та ні, нам треба все, і війська, якщо можете, теж присилайте. Війна не може длитися вічно. Ми можемо звикнути жити поколіннями в активних бойових діях, але що будуть робити наші оті от спеціалісти в лапках, коли в окопах закінчиться армія, мова, віра? Вони будуть далі розглядати 2327 поправку в законі про мобілізацію? Чи що вони будуть робити? Чи самі, можливо, вільються в ряди Збройних сил України і всі як один? Та ні, такого не буде. Вони думають, що пропетляють із тим баблом, яке вони зараз надекларували, а скільки ще не задекларували, свалять з України. Оце їхня мрія. Це правда. Я іншого не можу це пояснити. До цієї 2137-ї, чи якою там сказала поправка, народні депутати, вочевидь, не дійшли. 6 березня мали вони розглядати у Верховній Раді, в сесійній, законопроект про мобілізацію в другому читанні, але в Раді скасовані засідання з 6 по 8 березня.
Ну, власне, говорять про те, що цей документ винесуть у Верховну Раду, коли він вже буде остаточно готовий. Член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Веніславський каже, що засідання якраз скасоване було з ініціативи його комітету. Що каже Арахамія? Арахамія дає пояснення цьому наступне. Мовляв, нардепи мають виконати, цитата, термінове завдання, пов'язане із військовими, яке впливає на допомогу партнерів. І, зокрема, про що йдеться? Про те, що депутати мають працювати із військовими, цитата, на передовій, в навчальних центрах, пунктах постійної дислокації. Це що, зараз виїзне засідання якесь буде Верховної Ради на фронт, в навчальні центри, комунікація з військовими якось? Наскільки я знаю, частина народних депутатів, вона постійно спілкується там із військовими щодо того, як вони бачать процеси того ж і прийняття того ж мобілізаційного законопроекту. З чим пов'язане? Так, от це те, що засідання Верховної Ради не відбувається, якраз з ключового сьогодні питання. Ви знаєте, вчора цій проблематиці на своєму ютуб-каналі Lapin from Ukraine, на який, до речі, закликаю ваших глядачів підписатися, а моїх глядачів підписатися на ваш канал. Отже, вчора я розбирав цю тему так більш детально з своїм товаришем Бориславом Березою. От, ну, але зараз так, щоб багато часу не займати, скажу так. Перше, бунт в Верховній Раді, пов'язаний з... І тепер далі, який висновок я для себе зробив. Співпали інтереси державників і тих, хто хоче в відпустку літом поїхати за кордон. Так, в Верховній Раді зараз співпали ці інтереси. А саме, державники, розуміючи, що треба займати активну проукраїнську позицію, їздити, зустрічатися у ці міжпарламентські зв'язки і так далі, вони кажуть, що народ, чуєте, ви там вже так загралися, ми тут що вам, раби, тут Стефанчук, хочу підпишу відрядження, хочу не підпишу відрядження, в нас що? В нас парламентська президентська республіка. Давайте відновлювати принцип парламентаризму в Україні, тому що це рабовласницький період, пора закінчувати, тому що це треш. А Коля Тищенко умовний, я зараз не конкретно по прізвищу, хоче поїхати в Таїланд, розумієте? І от якраз літо скоро на носі. І вони просто-напросто сказали, що вони не будуть голосувати. А керівництво фракції «Слуги народу» і керівництво парламенту тепер видумують офіційне пояснення, чому ж то вони на три дня оцих і так збираються там на ці сесії, де проводять голосування, там по декілька днів на місяць. І тут вирішили навіть тих три дня з тих декількох взяти, викреслити. Так от саме в цьому пішла оцей шантаж, не то що шантаж, а боротьба за свої права, державників за права представляти Україну, а відпускників за право поїхати за кордон без дозволу Стефанчука. Саме це сьогодні відбулося. Пояснення Арахамії, бред сівої кобили, до речі, зараз я не про Лаврова, пояснення офіційне, яке було, наскільки я бачив, значить, що треба депутатам, увага, оце, що ви зараз сказали, це нібито поїхати подивитися оборонні споруди. Ну, ми розуміємо, що це бред, тому що ніхто з них під Авдіївку не поїде, а якщо поїде, то ті, хто туди їздили, то вони туди їздять, вони і так можуть розказати, що там відбувається. Нічого, лопатами копаємо. Тим не менше, друге пояснення, що це їм треба підготувати для західних партнерів, а саме для Сенату, увага, не для Конгресу, а для Сенату США, оце от пояснення, що, ну, що відбувається на фронті, для того, щоб пришвидшити допомогу. Хочу нагадати, що ця брехня, слух незрозуміло якого урода, якраз спростовується тим, що в нас в Сенаті проблем нема, у нас проблеми в Конгресі. Але знаєте, на ходу скліпавши якесь горбате пояснення, що треба підготувати щось для Сенату, вони думали, що пропетляють, а ми це не замітимо. Але ми з вами розумні, ми ж вміємо читати і знаємо, що в Сенаті все в нас добре, в нас там двохпартійна підтримка існує, взагалі безпроблемна. От. А в Конгрес, ну, для зустрічі з конгресменами вони ж якраз таки не пускали позицію. Ми знаємо, що на Мюнхенській конференції було багато конгресменів Сполучених Штатів, причому представників республіканської саме партії, та, яка нам зараз блокує допомогу. Але вони цього не робили, бо їм по барабану. В них є свої проблеми. Так от, оцей бунт Верховної Ради якраз і полягає в тому, що співпали ці інтереси. Ще раз наголошую, пояснення не мають ніякого, нічого спільного з реальністю. Ну, ви собі уявляєте, що сьогодні скільки там їх, 405 депутатів, сидять, пишуть для Сената отчет? Ну, давайте будемо серйозними.
Ну, а те, що саме комітет, як каже Веніславський, комітет нацбезпеки і оборони був ініціатором такого трешу, ну то це питання до голови комітету. Він в нас має відповідати за ці речі, тому що він має пояснити, чому буксується закон України, законопроект про мобілізацію, чому вони не випрацьовують алгоритм, що робити з тими 4000 поправок. Тим більше левова частина з цих 4000 вони перегукуються. Ну, тобто, є там тема, наприклад, там демобілізація, одні кажуть 18 місяців, одні кажуть 24 місяці, одні кажуть там 36 місяців. Звели це в одну комітетську правку. Зробили рейтингове голосування, якщо вже так треба, що більш проходить, 18, 24 чи 36, і далі почали рухатися. Але ж для цього ж треба сісти в комітеті, організувати Безуглу, Веніславську, або вони ж мають більшість. Ну, а хто це має робити? Ну, це ж і не Ігор Лапін має робити, а це має робити Завітневич. Чим він там займається? Сказав, що треба на 3 дні з'їздити на фронт. От цікаво мені подивитися, на якій лінії фронту він перевіряє оборонні споруди. От мені просто цікаво. І в цьому контексті, знову ж таки, а хто в нас відповідальний за оборонні споруди? Ви чули заяву Сирського, що є багато прорахунків командирів на місцях? Тобто, командир батальйону, який 24/7 нон-стоп перебуває в бойових діях, не маючи ніякого забезпечення від Міністерства оборони в контексті техніки, бетономішалок і всього іншого, маючи відвертий саботаж з боку представників військово-цивільних адміністрацій тих регіонів, він ще має думати і брати на себе одіяло відповідальності щодо непідготовки оборонних споруд. Ну, таке враження, що, знаєте, дали йому бетономішалку, а він бетон не мішає. Ну, чесно кажучи, ну це просто абсурд. Тому сьогодні я дивлюся, як Сирський з генерала перетворюється в політика і робить дуже популярні для слуг урода заяви. Ну, по-другому я їх назвати не можу. В нас фронт тріщить. Реально тріщить по всім швам. У нас проблеми з артилерією, в нас проблеми з оборонними спорудами. Зеленський вийшов, почав розповідати, що найвища цінність для нас – це є солдат. Це він сказав в грудні. А в нас в Запорізькій області 40 кілометрів до лінії фронту має місто Запоріжжя, а вони тендер на зуби дракона проводять вже січня місяця. В них взводний опорний пункт по тендеру має коштувати 85 мільйонів. Я не буду зараз об'ясняти, що таке взводний опорний пункт. Це дуже невеличка ділянка фронту. Скажімо так, вимірюється, ну, скажімо, грубо кажучи, можна розтягнути ну, на кілометр, на два розтягнути. Розумієте? А вони мільйони вже там ділять. Тому це пояснюється дуже багатьма речами бездіяльності сьогоднішньої влади, але тим не менше ми знаємо, що вернувся Кирило Тимошенко. Ні, не офіційний статус. Кирило Тимошенко, той, що велике крадівництво, перепрошую, велике будівництво. Він вернувся і зараз ходить біля Умерова хвостиком, напевно, будуть піляти тепер бетон на оборонних спорудах. Ну, десь так я на це все дивлюся. Чесно кажучи, зла не вистачає. До речі, деякі політтехнологи говорять про те, що зволікання ось ну і те, що відтерміновують законопроект про мобілізацію, це є маркером того, що персонально кожен депутат боїться брати на себе відповідальність за свій голос, тому що всі вже пішли, як то кажуть, на вибори. Ви заборюєтеся, тому що коли була от 25 лютого. Президент Зеленський спілкувався з журналістами, його спитали про мобілізаційний законопроект, він сказав, ну, Верховна Рада, от до них питання, вони працюють. А вони от вирішили 6 березня не працювати, відтермінувати, ще детальніше розглянути кожну правку. І, знову ж таки, от, цитуючи деяких аналітиків і політтехнологів, вони говорять про те, що, вочевидь, може, тут ще має місце в очікуванні ось цього аудиту, який зараз проводить Сирський, щоб з'ясувати, які підрозділи воювали, які ні, і як забезпечити ось ці ротації. Так, ну, так. Почну з кінця, до аудиту Сирського. Отже, якщо ми говоримо, що якісь підрозділи сухопутних військ воювали, а якісь ні, отже, сьогоднішній головком Сирський проводить аудит роботи вчорашнього командувача сухопутних військ Сирського. Тобто ви відчуваєте? Це цинізм, це цинічна заява. Тому що, якщо говорити про, наприклад, сьогоднішньому головкому підпорядковується, ну, як і завжди, підпорядковується, наприклад, сили, військово-повітряні сили України. Справа в тому, що один літак обслуговує дуже-дуже багато людей. Причому і літак, і льотчик, і всі ті люди, що обслуговують, вони живуть далеко в тилу. А на бойовий виліт вилітає лише льотчик. Всі остальні сидять в тилу. То при такому розкладі
військово-повітряних силах, напевно, воює там, скільки в нас там самольотів є, ну, наприклад, там 100, значить, воює лише 100 чоловік. А штат військово-повітряних сил ж у нас великий. Ну, це так можна розповідати, розумієте? Умовно кажучи, сили ППО, вони ж не на нульовій позиції сидять, правда? Сили ППО сидять трошки там, де їм безпечно, маючи певний діапазон, радіус дії. Ну, вони ж не в окопах під Роботину, правда? Вони ж трошки далі. Так от, то так можна говорити, ну, це називається, давайте ще ми одних військових поспаримо з іншими військовими, вкинемо їм тезу, що лише третина з вас воює, а всі остальні шаряться десь там в тилу, в Києві, в ресторанах. Розумієте, вони умудряються це парити, вони умудрилися посварити фронт з тилом, за рахунок того, що в них представники ТЦК в формі ЗСУ, це вороги, ну, космачі вам всім приклад, як то кажуть. Вони умудрилися одних військових тепер сварити з іншими військовими, вкидаючи тезу, що лише третина з вас воює. І сьогоднішня заява політика Сирського, який, ще раз наголошую, він стає, він починає бути політиком, а не генералом. От при всій повазі до його заслуг, як то кажуть, як командувача сухопутних сил, але сьогодні це, ну, це реально політична заява. Далі, з приводу закону про мобілізацію, те, що ви сказали, ще можу лише додати, що вони чому пішли зараз на канікули? Ну, 8 березня, вони ж комуняцьке свято ще святкують. Це треба просто нагадати. Що так сказали, є комуняцьке... що не будуть вже святкувати, чи щось знову змінилося законодавчо? Ні, справа не в тому, в календарі одне, а в голові комуняки. От і все. Тому треба теж це чесно сказати. Ну і далі, з приводу прес-конференції Зеленського. Значить, відповідальним за мобілізаційні заходи, кількість, необхідність і строки їх проведення в нас, в державі України, є президент Зеленський. Ви пам'ятаєте, коли був Залужний, він, накидуючи лайна на Залужного, казав, так воєнні запросили півмільйони, але я ж категорично проти, я ж хочу, щоб вони мені пояснили, на що їм стільки, і далі там ля-ля-ля. Сьогодні вже Залужного нема, вони ж вирощують Сирського собі в противагу. То що він каже? Кого треба тепер зливати в унітаз, рейтинги чиї? Ну, не свої ж. Він ж не скаже, я от відповідальний за мобілізацію як президент і як верховний. Ні, він каже, так, ну, там депутати, йдіть в них питайтеся. Тобто, розумієте, спочатку він закидував лайно на Залужного безпосередньо, звинувачуючи, що військові щось там запросили. Потім він почав кидати, що дуже фіговий закон написали, законопроект написав уряд, зливаючи рейтинги уряду в унітаз. Тепер в нього вже остався останній бронежилет, це у вигляді Верховної Ради депутатів. Для того, щоб розмити цю свою персональну, наголошую, відповідальність. Бо саме президент України відповідає за це, а згідно закону України він якраз і має вживати заходів щодо мобілізації. Якщо ви пригадаєте, в нас ж є така річ, що в нас ж є указ президента, правда? Ну, в нас ж є указ і є закон. Тобто в даний момент в нас всі ці речі формуються саме офісом Єрмака. І указ президента про введення воєнного стану на кшталт голосується потім в парламенті. Ну, логічно. Аналогічна історія про мобілізацію. На сьогоднішній день є діючий закон про мобілізацію. І якщо політики не забезпечили і не адаптували його до сьогодення, то вони за це несуть відповідальність в межах своєї компетенції. Так от саме президент, Верховний Головнокомандувач, у нас є першим відповідальним. Ну от і все. Тому вони собі там бавляться. Я не знаю, які там ще можна придумати їм відмазки в цьому контексті. Але те, що жоден з них не став, так і не став державником, це правда. Вони побігли вже всі на вибори, не знаю, як вони збираються це робити, треба ж війну спочатку закінчити, але вони переживають за свої рейтинги. Політик від державника відрізняється тим, що державник думає за державу, а політик думає за рейтинги. Ну, все. У нас державників нема, у нас є політик. Ще одне питання, от в контексті того, що всі побігли на вибори. Соціальні мережі і вибори. До Конгресу США зараз законопроект внесли про заборону TikTok. Ну, тому що вважають, що він контролюється іноземними спецслужбами, може містити там ряд провокацій. Скажіть, будь ласка, як сьогодні соціальні мережі, як сьогодні, ну, знову ж таки, от ворог може діяти через соціальні мережі на нашу країну, на наших громадян? Ну, давайте, якщо ми прив'язуємося до України, ми бачимо тези, що звернулась Україна до керівництва Телеграм з приводу блокування Телеграм-каналів. Я пригадую, як керівництво України звернулося до відповідних, до Сполучених Штатів заблокувати відповідно ресурси на Фейсбуці.
Це було на початку повномасштабного вторгнення, і під цю заборону був незрозумілий список включених сторінок. Одна з них, наприклад, якщо не помиляюсь, україномовна версія амбасади Сполучених Штатів Америки в Україні. Тобто державна інституція Сполучених Штатів була включена українцями для блокування її сторінки на Фейсбуці, і було звернення до, значить, до американців. І, до речі, це звернення, ну, від цього ж постраждала ця україномовна версія сторінки Фейсбук. Сьогодні вони говорять про телеграм-канал. Ну, давайте говорити відверто, комунікацію з населенням вони якраз таки і ведуть через телеграм-канали. Отже, я думаю, що такі помийки, як там Джокер чи ще як щось, там карточний офіс, труха, яка ходить на прес-конференції, до речі, до президента. Звичайно, ці всі помийки ніхто виключати не буде. Мені цікаво побачити офіційний список. До речі, якби вони це зробили би офіційним зверненням до телеграму і опублікували би цей список, було би зразу зрозуміло, можливо, там є здорове зерно. Я тут нічого проти не маю. Але я щось так собі думаю, що здорове зерно під шумок – це розібратися, розправитися з незалежними медіа, які ще не придушили за допомогою єдиного марафона чи за допомогою нашої агенції, як там вона називається, по захисту інформаційному і так далі. Тобто, ну, давайте говорити відверто, повикидати з цифрового мовлення опозиційні канали «П'ятий еспресо» і «Прямий», ну, це був тришняк, який досі ніхто не пояснив. Бо РНБО каже, то не ми, агенція каже, то не ми, ну, Зеленський, звичайно, то не він, Офіс, це не вони. Так, а хто? Хто ж з цієї проблеми є прізвище, ім'я по батькові? Якщо ми говоримо за, взагалі за те, що за свободою слова в Україні сховалася свобода пропаганди і свобода брехні, це правда. Ну, наприклад, я вам приведу підсанкційний канал «Наш», який, маючи на Ютубі 1 мільйон підписників, перефарбувався, назвався ютуб-каналом «Вишка» і далі процвітає в Україні. От скажіть мені, будь ласка, це що? Це наполовину вагітніми чи наполовину придурки? Саморегуляція журналістської спільноти в Україні не працює. От від слова зовсім. В Україні напроч відсутній захист прав громадян в контексті медіакілерських атак з боку нечесних, нечистих на руку нібито псевдожурналістів. Ну, скажімо так, свобода брехні ховається за свободою слова. І тут питання межі. А де ж ця межа, тиск на свободу слова чи прибирання з медіа поля пропагандистських та інших мереж, там, каналів і так далі? Оця межа має бути як мінімум прозорою. Для того, щоб якщо під шумок в телеграм-каналі завтра пропаде мій телеграм-канал, я не сильно обіжуся, в мене там небагато підписників, але це як, ну, джерело комунікації, якщо на випадок, якщо концтабір Фейсбук мене заблокує. А концтабір Фейсбук блокує навіть за вірш Тараса Григоровича Шевченка. Концтабір Фейсбук блокує за слова «Слава Україні» і так далі. Тобто, і от питання впливу соцмереж. В соцмережах люди знайшли собі джерело для інформації, бо задовбав єдиний Беня-марафон. От і все. Тому тут треба просто-напросто, щоб ця межа не перетиналася. Тоді буде нам щастя. А якщо перетнуть цю межу, тоді буде формування авторитарного режиму Зеленського. Я вже кажу, нас ще не Росія, але вже навіть не Білорусь. Якщо подивитися отак от відверто, заточка силових структур, відсутність права, відсутність правосуддя, це вже елементи, які в свій час проходив Лукашенко в Білорусі. Зеленський це пройшов. До речі, те, що Путін формував там 20 років в Росії, наш умудрився в левовій частині сформувати це за 4 роки. З маленького Вови ми зможемо виростити дуже великих. Я не хотів би цього для України, тому що тоді питання демократії і всього іншого нашого майбутнього буде, ну, дуже таким, знаєте, сумно виглядати. О, до речі, повертаючись ще одну тезу, забувся сказати до минулої теми щодо парламенту, який там пішов на канікули. Те, що парламент збунтувався, якраз є підтвердження реформи
Бюро економічної безпеки від Татарова, пам'ятаємо, всі таки так звану реформу. От, і вони ж хотіли під шумок протягнути татаровську версію, але 222 голоса, вже їм трішечки не хватило. Причиною в цьому є якраз таки те, що парламент починає вже думати і за свої рейтинги в тому числі, бо вони вже нижче рівня каналізації. Ну, а повертаючись до цієї теми щодо свободи слова, я вам хочу сказати, коли ще як то головний редактор телеканалу ЗІК Медведчуківського каналу, період правління Медведчука тим каналом, іде сьогодні працювати головним комунікаційником Міністерства охорони здоров'я, то нормальні люди звідти просто звільняються. Але я вам більше скажу, якщо ми говоримо про нібито свободу слова, в нас є військовий інститут Київського національного університету імені Шевченка, тобто є військовий інститут. В цьому військовому інституті є факультет військової журналістики. Так от є такий Ніколайчук, який зараз його очолює. Це, якщо не помиляюся, номер 9 списку партії Шарія на виборах в 2019 році. Ну, то яких нам ще реформ не вистачає в медіапросторі. Вони повністю витісняють будь-яке патріотичне середовище, тому ризики закриття патріотичних каналів під шумок нібито боротьби з пропагандою Росії є дуже великі. Я би хотів, щоб вони це опублікували, цей список, той, який вони подали телеграму для блокування. Що тут такого секретного? Подали та й подали. Люди подивляться, о, це російські помийки, і повідписуються від них. Що тут погано? Ну, тобто, ви опублікуєте це. Ні, вони це роблять тишком-нишком, а це наштовхує на думки, що там можуть бути зовсім, як кажуть, патріотичні канали з метою боротьби за облизування величайшого лідера сучасності. Десь так. Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Дякую, пане Ігорю, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних тем. Раді вас завжди бачити на каналі «Січас». Слава Україні! Героям слава! Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання, був разом із нами на стрімі у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте долучатися до перегляду цього відео активно, коментуючи усе це, поширюючи його. Ну і так само, якщо ще не підписалися на канал «Січас», можете зробити це просто зараз.